Так, візьмемо модуль 55. Ми з вами пройшли модулі МП3, МП41, а от модуль МП55 відрізняється кардинально від тих блоків, які ми з вами провчили. Зокрема, те, що він використовується уже у дистанційному керуванні телевізора. Тому є система дежурного режиму. Зараз конкретніше, скажімо так, пройдемося, що тут є новітнього для вас. І, скажімо так, саму принципову електричну схему цього блока живлення нашого. Як я казав, всі ці блоки підключаються напряму, скажімо так, відносно, бачите, отут є в нас 220 підводиться, є запобіжник 2 ампера. Бачите, тут вже стоїть запобіжник 2 ампера. У тих телевізорах 3 класу і 4 3 ампера стоять. Значить, у нас тут 2. Значить, є кнопочка включення і подається на розйом 220 вольт. Зверну вашу увагу, що плата розмагнічування кінескопа входить уже в склад цього блока живлення. Бачите, що вже вмістили сюди той блок живлення плату розмагнічування кінескопа. Далі. Само собою лишається діодний міст 243, фільтруючі конденсатори лишаються вже, скажімо так, ті самі 100 мікрофарад, 350 вольт. І, скажімо так, є відмінність у трансформатору ТПІ. ТПІ 55. Все це відносно, як іде у нас, наприклад, МП3, то ТПІ 3, так само ТПІ 55. Бачите, от у нас є трансформатор ТПІ. Далі. У нас, скажімо так, через цих 290 вольт, через систему ТПІ трансформатор подається на транзистор. Тут зверну вашу увагу, що транзистор вже стоїть КТ-872. Це плоский транзистор, він кріпиться на радіатор, не такий, як 838 були. Скажімо так, цей транзистор відрізняється в тому, що тут і пластик, скажімо так, використовується, і метал. Такий тип транзистора. По параметрах він той же самий, що 838 чи 46 транзистор. Бачите, подається напруга і так далі. Далі. Та система, яка використовувалася у блоках живлення попередніх, тобто схема стабілізації, автоматичне відключення, перевантаження, схема блокінг-генератора у нас вже вміщається в мікросхему. Бачите, от стоїть мікросхема К1033 УУ1. Бачите, все, перший вивід, все це позначено і так далі. Живиться ця мікросхема 15 вольтами, коли вже запускається цей блок. І тут є на виводи, які запускають її в режим роботи. Бачите, вже використовується мікросхема і забралася та вся система, що у нас була показана у блоку, наприклад, у такому блоці. Бачите, скільки у нас вже відсутньо елементів. Запуск, стабілізація і так далі. У цьому блоці все це виконує мікросхема. Так, це на рахунок того, як у нас, скажімо так, первинні кола цього блока живлення. Тепер перейдемо до вторинних кіл. Тут теж є зміни, досить суттєві, скажімо так. Блок живлення, скажімо так, він працює в тих самих режимах 128-150 вольт. Живлення у нас рядкової розгортки. Тут єдина відмінність та, що використовуються більш потужні діоди. КД-258 діоди використовуються, інакшого типу. І на кожну напругу у нас є захист. На транзистор 837, бачите, є 837 транзистор. Зв'язано це з чим? Що у нас вже використовується дистанційне керування цим блоком.